Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 серпня. Сьогодні у випуску. 3 гривні за проїзд у маршрутках. Міський голова збирається накласти вето на рішення виконкому. У Сумах попри сувору заборону продають цигарки неповнолітнім. Історія із зони АТО вустами очевидця. Міський голова Сум збирається накласти вето на рішення виконавчого комітету, який сьогодні затвердив нову ціну – 3 гривні за проїзд у маршрутному таксі. Чому перевізники наполягають на підвищенні ціни на проїзд, розповів голова Асоціації перевізників Олександр Запорожець. За його словами, вона не змінювалася із 2009 року. Газ з 3,40 з 2009 року, зараз він стоїть 8,94. Тобто стоїмость увеличилась в рази. В рази. І всі прекрасно розуміють, що ви ж самі все говорите, що переходить там завод на трьохдневку, переходить все. Тобто кількість перевезених пасажирів знижається. Пасажиропоток зараз падає. Також Олександр Запорожець повідомив, що перевізники погоджуються на компроміс щодо пільгової ціни для певних вікових груп населення, а саме для пенсіонерів та школярів. Втім, це не влаштувало деяких членів виконкому та представників громадськості, які виступили категорично проти підвищення ціни і вимагали її обґрунтування. Потрібен діалог. Ми говоримо про транспортну проблему, вона у нас є в місті Суми. Олександр Миколаївич, ми вже 2 місяці говоримо про необхідність закупівлі тролейбусів. Так давайте, можливо, їх закупимо, а потім повернемося до обговорення вартістю проїзду. Зачекають перевізники, нічого страшного, попрацюють 2 гривні. Після тривалої дискусії заступник мера Віктор Волонтерець запропонував встановити для пенсіонерів та школярів ціну проїзду у розмірі 2 гривень. Ця пропозиція після обговорення та коригування знайшла підтримку як у більшості членів виконкому, так і у перевізників. Тож 7 голосів за і рішення щодо нової вартості проїзду прийняти. Втім, за годину міський голова збирає журналістів у своєму кабінеті і робить оголошення. Я голосував проти цього рішення, тому я хочу бути послідовним до кінця, я хочу, щоб всі знали мою думку з цього питання, я хочу використати своє право стосовно накладання вето на даний проєкт рішення. Я хочу сказати, що особисто сам підготовлю проміжкове рішення до закупівлі і збільшення тролейбусного парку, закупівлі тролейбусів. Я хочу вам сьогодні довести, що ми наполегливо працюємо над тим, щоб ми встигли розпочати закупівлю і отримання тролейбусів в цьому році нових. У випадку, якщо перевізники самовільно підвищать ціну на проїзд, то міський голова збирається розпочати із ними переговори, а також оголосити позачергове засідання виконавчого комітету. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Попалися на гарячому. У Сумах попри сувору заборону продають цигарки неповнолітнім. На зупинці «Берізка», що на проспекті Лушпи, правоохоронцям вдалося зафільмувати, як двоє 16-літніх підлітків купують цигарки. За це продавець і власник кіоску відбудуться штрафами. Правоохоронці попереджають – продаж тютюнових виробів неповнолітнім під суворою забороною. Задокументували факт продажі тютюнових виробів неповнолітнім. Складено було 2 протоколи. Продавцю загрожує штраф від 500 до 1300 гривень, приватному підприємцю загрожує штраф від 6000 гривень до позбавлення ліцензії. Історія із зони АТО вустами очевидця. Що відбувається там зараз? Про це нашій знімальній групі розповів психолог міліцейського управління В'ячеслав Ганіч, що надавав допомогу цивільному населенню, звільненої від терористів частині Донецької області. Вперше до зони АТО В'ячеслав потрапив у травні. Ніс службу на блокпостах біля Слов'янська. Другий раз був відряджений до Красного Лиману Донецької області. Для того, щоб розуміти, що відчувають працівники, я виконував ті самі функції. Я був задіяний так само і на охорону громадського порядку, і безпосередньо на несення служби на самих блокпостах. Залучали нас також для звільнення населених пунктів і зачистки жилих приміщень. В'ячеслав стверджує, у свідомості мешканців Донбасу наступило переосмислення того, що відбувається насправді. Деякі люди навіть досі вони вважають, що ДНР – це добре, але
деякі люди дійсно прозріли. Особливо це кидалось в очі, коли ми звільнювали населений пункт. Ту саму Миколаївку. Не забуду, коли нашого товариша, якого вже нема живим, Сашу Ткаченка, як його зустрічали бабусі і давали, виносили йому ці абрикоси, як він обійняв їх, і як вони цілувались. Однак, говорить В'ячеслав, частина людей залишається під впливом російської пропаганди. Причина тут з того, як я спілкувався, я бачив одну. Ці люди просто не люблять Україну. Вони живуть на українській землі, але землю вони цю не люблять. Переважна бількість, звичайно, це вони по національності росіяни. Коли ми несли службу на блокпостах у місті Слов'янська, були такі випадки, коли нас обстрілювали з мінометів безпосередньо в день, коли наші блокпости перетинали машини з мирним населенням. Тобто, коли вони обстрілювали нас, ці захисники ДНР, вони обстрілювали в цей же час і своїх мирних мешканців. Попри те, що на Сумщині все спокійно, за декілька сотень кілометрів від нас рвуться снаряди і гинуть люди. Сьогодні потрібна підтримка не лише військовим, а й їхнім близьким. Чуйність не вартує великих зусиль, тому не шкодуйте теплих слів для тих, кому вони потрібні. Ігор Стрільцов, Сергій Митенко, ATV. Порти Європи в місті над Пслом. Видатний пейзажист 18 століття Клод Жозеф Верне, який усе життя був зачарований морем, після себе залишив легендарні картини. Їх можна побачити не тільки в багатьох палацах та музеях Європи, але й в Сумському художньому музеї імені Онацького. Романтикою місячної ночі на березі моря милувалась Ніна Паустовська. Вийшов повновидий місяць і зробив такими перламутровими, висвітлив перламутрово хмари і місячною доріжкою побіг по цьому сонному, спокійному і навіть, я би сказала, лінивому морю. Про картину «Вхід до Палермського порту» можна говорити багато, втім краще її один раз побачити. Полотно вражає композиційною побудовою та сміливими кольорами. Роботи художника Верне пронизують романтичні настрої, в них з'являються риси реалізму, хоч ґрунтуються на цій класичній академічній основі. Так от, картина «Вхід у Палермський порт», вона в традиціях написана оцієї серії «Визначні порти Франції та Європи». Пейзажі Верне у свій час прикрашали палаци Європи. Художник творив на замовлення самого короля Людвига XV. Тож пересічним поціновувачам мистецтва придбати роботи художника було не по кишені. Вихід знайшли. З його живописних картин почали робити гравюри, які коштували значно дешевше. Бурхливе море зображували різні художники-гравери із картин самого художника Верне. Так от, кольора тут немає. Це чорно-біла ристова гравюра на міді, але оцей колір доповнюється нами за допомогою тонового зображення і плюс різкого контрасту світла і тіней. Експозиція – подарунок сумчанам до 300-літніх іменин французького художника Клода Верне. Приборкувач могутньої стихії свій хист до малювання здобув від батька Антуана Верне, який був провінційним художником-декоратором, а згодом сам передав мистецьку естафету сину та онуку. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, ATV. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскопи і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтеся на ATV.